який внесок вашої компанії у соціально-економічний розвиток Запорізької області, податки, соціальна відповідальність бізнесу, інфраструктурні проєкти тощо? Будь ласка, покажіть 21 слайд. Я, до речі, всім, хто цікавиться цієї конференції, ми вичитав всі відповіді, будемо супроводжувати певними слайдами, певними цифрами і аналітикою, для того, щоб ви розуміли. Зліва в углу, вверху, верхнього, це було підприємство, під яке ми збудували після цього. От там є таке голубе озерце, це якраз озерце нечистот, яке було в той час. Це 2000 кубометрів от нечистот, які накопичувались там і зливалися в Дніпро. От. І справа, вже в верхньому вулиці, це наше підприємство. Наприклад, на базі при будівництві цього підприємства ми збудували очисні споруди, де теж видно на цій фотографії, зліва, от, очисні споруди. І ми на очисні споруди витратили близько 16 мільйонів гривень для того, щоб зняти екологічні проблеми в цьому регіоні. Збудували футбольне поле із натуральним газоном, з паливом. І в даному випадку на цьому футбольному полі це, мабуть, ну, якщо не вища ліга, от футбольні поля, то в даному випадку в області ніякого другого поля, це в районних центрах таких полів немає. От ми збудували, ну і справа, ми, до речі, і комп'ютеризували клас в цій місцевій школі. І я хочу сказати, що наша компанія давно впровадила в життя Ніполоновський стандарт. І у нас близько 65 шкіл, це наші підшефні школи нашої фірми. І у нас є школи, де по 10, 11, 12 комп'ютерних класів, які ми безпосередньо відкрили в цих школах. І це у нас був Ніболоновський стандарт, він і далі впроваджується. От і ми таким чином відповідальна компанія по соціальній відповідальності перед місцевим населенням. Ми прийшли з нової технології, прийшли з новим баченням. Ми прийшли, дали людям все, щоб люди могли закріпитися на місці і жити, а діти їх вчитися у хороших школах. От, і ми це зробимо, тому що ми розуміємо, що без підготовки покоління, нового покоління, от, без підготовки спеціалістів, наше підприємство, саме сучасні, це буде підприємство металобрухту, і воно не буде діяти, це підприємство. І тому ми зробили так, щоб ці об'єкти нашого підприємства і оточуючи населення, інфраструктура населених пунктів, люди розуміли, що між нами і місцевими органами влади є партнерські, нормальні, цивілізовані відносини. І ми не боїмося приїзду будь-якої делегації, будь-якої країни або будь-якого населеного пункту, який планує або запрошує нас на будівництво, ми не боїмося привезти на будь-яке наше підприємство, щоб вони поспілкувалися з нашими людьми і побачили з місцевими органами влади, і не побоялися і от, і складних якихось питань. Після цього вони їдуть, і їх не треба буде агітувати, будувати чи не будувати. Вони двома руками за нас і двома руками з нами, і вони будь-якого чиновника заставить, щоб чиновник підписував будь-які документи для того, щоб ми тільки прийшли з інвестицією. Я можу вам навіть провести випадок. Не кругом зелене світло нашої компанії, не кругом до нас відносяться адекватно. Є різні корпоративні інтереси, є інтереси якихось фінансових груп людей, є супротив от, в певних регіонах. Ну, в даному випадку, коли ми приходимо в ту чи іншу селищну раду, говоримо, ми можемо будувати, вони говорять, да, от, і керівництво от, селищної ради
виставляють такі умови, що там і ставлять через губу, розмовляють, говорять, от ви впровадите нам соціальний пакет там, на 40 мільйонів гривень, от, і ви коли це зробите, в нас соціальний пакет повністю, а після цього ми приймемо рішення, будете ви будувати цей об'єкт, чи не будемо будувати цей об'єкт. І коли ця верхушка селищної ради розказує, що ми от так будемо поступати з вами, то пробачте, я як інвестор прийду в це селище там будувати чи не прийду. Повинні бути партнерські нормальні відносини з цим селищем. Тому ми відмовляємо їм коректно, говоримо, ні, пробачте. А коли другий раз приїжджають, то ні, а бачиш, він іще раз приїхав. Значить, можна ставки підняти і попросити його іще щось додатково. І я розумію, що я буду 3-4 рази приїжджати і просити, і я тоді повинен от, всі ці свої кошти використати на відновлення їх соціальної сфери, вирішення всіх проблем, але підприємства мого там не буде. Вони скажуть, ну, дурак, значить, ми його обкрутили, лох. Значить, ми обкрутили його, він лишився грошей, от, все збудував, ми тепер, що захочемо, так будемо робити. На превелике щастя, коли узнають в других селищах, що з нами поступили десь подібним чином, от, нас запрошують, і вже ми як партнери стаємо і співпрацюємо. А з того села, де ми відмовилися від співпраці, ми вже півроку, наприклад, отримуємо листи від цих обореної громади, чому ми їх кинули, що ми, якщо вам треба, то ми знімемо все керівництво селищної ради, ми виганемо всіх керівників, ми хочемо створити, щоб ви створили наші робочі місця, ми хочемо з вами співпрацювати, ми маємо таку нагоду, в принципі, їм роз'яснювати, що слідуючі вибори будуть, ви будете розуміти, хто вами керує, і ви повинні розуміти, що інвестора треба запрошувати, треба до нього відноситися до інвестора, а не до людини, яка з мішком грошей зробить все, щоб ви були щасливими, а ви при цьому не хочете нічого зробити, щоб бути щасливими.